En resumen, Zelensky viaja a París en medio de un conflicto congelado con Rusia, mientras Macron reafirma el compromiso europeo de proteger a Ucrania siempre que se firme un acuerdo de paz. Esa promesa de seguridad dependerá en gran parte de una alianza transatlántica con el rol activo de L'objectif est simple, d'abord de EU. souligner que, comme j'avais pu le dire à la Maison-Blanche le 18 août dernier, le camp de la paix est à Washington, à Kiev, et dans d'agression russe, et ce sont ceux qui veulent aujourd'hui une paix juste et durable. Et rappelons obstinément les faits qui sont têtus. C'est la Russie seule qui a choisi la guerre en 2022, comme elle l'avait fait en 2008 en Géorgie, comme elle l'avait fait en 2014 en Crimée et dans le Donbass. C'est la Russie seule qui choisit aujourd'hui de la poursuivre et même de l'intensifier avec le consentement parfois plus que tacite de beaucoup de partenaires. L'Ukraine, elle n'a pas choisi la guerre. Elle a aussi accepté la proposition du président Trump d'un cessez-le-feu inconditionnel dès le 11 mars dernier, avec une nouvelle réunion de la coalition des volontaires que nous avons coprésidée avec le Premier ministre Keir Starmer et à l'issue de laquelle nous avons eu un nouvel échange avec le président Donald Trump. Révisionniste, impérialiste, cherchant à limiter la souveraineté de ses voisins. Le 18 août dernier, le camp de la paix est à Washington, à Kiev, et dans toutes les capitales d'Europe, et chez tous les alliés de cette coalition des volontaires. Nous sommes 35 aujourd'hui autour de cette table. Ce sont ceux qui ont réagi à la guerre d'agression russe, et ce sont ceux qui veulent aujourd'hui une paix juste et durable. Et rappelons 2014 en Crimée et dans le Donbass, c'est la Russie seule qui choisit aujourd'hui de la poursuivre et même de l'intensifier avec le consentement parfois plus que tacite de beaucoup de partenaires. L'Ukraine, elle n'a pas choisi la guerre. Elle a aussi accepté la proposition du président Trump d'un cessez-le-feu inconditionnel dès le 11 mars dernier à Riyad. Depuis, la Russie n'a eu de cesse de multiplier les faux semblants, les fausses ouvertures, les manœuvres dilatoires en essayant de gagner du temps, en s'accrochant aux mêmes éléments de langage éculés, aux mêmes objectifs révisionnistes, impérialistes, cherchant à limiter la souveraineté de ses voisins. La Russie n'a pas fait que tenter de gagner du temps, elle s'est aussi accrochée à cette volonté de guerre permanente en intensifiant ses attaques contre les civils en Ukraine, comme ces derniers jours et ces dernières semaines l'ont montré, avec des bilans très lourds et inacceptables, en continuant de lancer ses troupes et celles supplétives d'un pays qui est au banc de la communauté internationale pour gagner quelques kilomètres carrés supplémentaires au prix de pertes inouïes. On ne connaît pas le bilan précis de cette guerre, mais on sait que la Russie a perdu dans son dessein plus d'1 million de soldats tués ou blessés pour conquérir moins d'1% du territoire ukrainien depuis novembre 2022. Et ajouter à cela, la Russie, évidemment, n'a pas le droit avec elle. L'objectif donc de ce sommet et de la réunion d'hier était de mettre les facteurs de la négociation dans le bon ordre. Le problème, je viens de le rappeler, c'est Moscou et cette guerre d'agression. Et en exigeant au préalable à toute discussion de paix le retrait des armées ukrainiennes d'un territoire à peu près équivalent à celui qui a coûté près de 250 000 morts et 1 million de soldats hors de combat à la Russie, elle formule évidemment une idée qui est illégale, immorale et impossible. Et donc, ce que nous défendons depuis le début est que la discussion n'est envisageable que si de très fortes garanties de sécurité sont offertes aux Ukrainiens et que si celles-ci sont la condition pour accompagner un cessez-le-feu ou un accord de paix ou un armistice. Et je veux le dire ici aujourd'hui, après les engagements qui ont été pris à Washington à la mi-août par les Européens qui étaient présents, puis engageant toute la coalition des volontaires, nos chefs d'état-major des armées, nos ministres de la Défense ont mené un travail extrêmement intense, en coordination étroite avec les Américains et l'OTAN, et je peux vous dire aujourd'hui que nous sommes prêts. Cette coalition des volontaires qui s'est établie le 17 février de cette année, ici même à Paris, venant poursuivre d'ailleurs ce que nous avions ouvert dans nos travaux de février 2024 ici même, cette coalition des volontaires, qui est une coalition de paix, a aujourd'hui en effet mis sur la table et clarifié avec un engagement militaire et politique
la contribution des 35 membres afin justement d'apporter ces garanties de paix et de sécurité à l'Ukraine. Celle-ci vise d'abord à ce que dans la négociation, il n'y ait aucune limitation de format ou de capacité pour l'armée ukrainienne. C'est ce que nous défendons, ce que nous défendrons jusqu'au bout. Et nous nous sommes donc mis en capacité d'apporter les moyens d'une régénération de l'armée ukrainienne pour qu'elle puisse non seulement résister à toute nouvelle attaque, mais dissuader la Russie de toute nouvelle agression. C'est le premier pilier des garanties de sécurité, le plus important, le plus indispensable. Donc nous avons rassemblé les contributions de tous les pays. Le deuxième élément de ces garanties de paix et de sécurité, c'est ce qu'on a appelé les forces de réassurance. En effet, nous avons aujourd'hui 26 pays qui formellement se sont engagés, plusieurs autres encore à clarifier leur position, mais 26 pays qui se sont engagés à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présents sur le sol, en mer ou dans les airs pour apporter cette réassurance au territoire ukrainien et à l'Ukraine le jour d'après le cessez-le-feu ou la paix. Cette force n'a pas pour volonté ou pour objectif de mener quelques guerres contre la Russie, mais c'est une force qui doit garantir la paix et apporter très clairement un signalement stratégique. Elle se déploiera dans le cadre d'un cessez-le-feu, pas sur la ligne de front, mais dans des géographies qui sont en train d'être définies, mais elle vise à prévenir toute nouvelle agression majeure et à impliquer les 26 États très clairement dans la sécurité durable de l'Ukraine. Nous avons, à l'issue de ce sommet, décidé de lancer maintenant les travaux politiques et juridiques pour décliner ces garanties de sécurité. L'ensemble des pays de la coalition avec l'Ukraine. Et nous avons ensuite tenu un appel avec le président Trump, où nous avons pu établir tout cela. Les conclusions de cet appel sont simples. Dans les prochains jours, nous allons finaliser le soutien. Сьогодні відбула зустріч вже країн-учасниць коаліції охочих, вся вільна Європа, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Я хочу тебе привітати. Найбільше засідання з усіх, що були по кількості країн. Вітаю тебе за організацію. Ще раз дуже вдячний. Дякую. Також хочу доєднатися до слів Еммануеля, подякувати всім лідерам, хто був з нами сьогодні в Парижі. Нашого, як то кажуть, і це Урсула, президентка Єврокомісії Антоніо, президент Євроради Алекс, президент Фінляндії Метте, прем'єр-міністр Данії Дональд, прем'єр-міністр Польщі Дік, прем'єр-міністр Нідерландів Ебард, прем'єр-міністр Бельгії. І також був на зустрічі Стів Вітков, спеціальний представник президента Трампа. Дійсно, багато лідерів, багато представників країн були онлайн. Ми дякуємо всім за активність, за ідеї та готовність. Це найважливіше, це готовність підтримувати нас на шляху до миру і вже конкретикою. Ми говорили з президентом Трампом, напередодні була у нас зустріч в Копенгагені в нашому форматі України, держави Північної Європи та Балтії. Це також важливий формат. Ключова тема для всіх одна – якнайшвидше завершити війну завдяки сильним крокам, сильним рішенням та гарантувати безпеку для України. Фактично, всі наші зустрічі будуються з двох елементів. Наша безпека зараз, тобто підтримка для оборони, підтримка для дипломатії та гарантії безпеки довгостроково. Що саме і коли має спрацювати? Ключові речі. Перше, всі погоджуються, що сила для України є силою для миру, і саме тому ми активно працюємо, щоб забезпечити нашу силу, нашу стійкість, забезпечити саме зараз. Всі бачать, що Росія відкидає кожну мирну ініціативу і жодного згоди на мир від Путіна поки що немає. Дуже специфічне враження також після зустрічі в Китаї, які Путін, очевидно, буде намагатись використовувати як начебто дозвіл для продовження війни. Та й загалом своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова. Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Сьогодні ми говорили про нові санкції, також про вторинні, про спеціальні тарифи в торгівлі, які можуть допомогти. Друге, коаліція охочих працює дуже
активно, військові, політики, радники, є вагомі напрацювання і дуже багато днів, тижнів працювали наші команди. І фактично ми розуміємо, якою має бути основа для реальних гарантій безпеки. Базова рамка є. Також розуміємо, що гарантії безпеки – це не про майбутнє колись, це про ситуацію і зараз теж. Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Відповідно, це можливості нашої армії, це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через 5 років, через 10 років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час. У нас є основа для плану щодо сил, щодо конкретних кроків. Визначаємо, які країни братимуть участь в тому чи іншому компоненті безпеки, хто на землі, хто може допомогти в небі, хто в морському просторі, хто в кіберпросторі, хто не має власних сил, але може долучитись фінансово. Також це конкретика щодо виробництв. Ми констатуємо, що європейські виробничі лінії працюють поки що недостатньо, але це все потрібно і зрозуміло, як нарощувати. Обсяги мають бути більшими, швидкість має бути більшою. Також ми маємо значні виробничі потужності в Україні сьогодні, які не використовуються через дефіцит і брак коштів. Це дійсно серйозно. Майже 60% всієї зброї, яку ми сьогодні використовуємо в Україні, вироблено у нас в Україні. Українці в цьому успішні, я вважаю, якісні, і маємо допомогти кожній європейській країні бути успішною в тому чи іншому виробництві. Технологічне лідерство для Європи критично важливе. Це своя здорова промисловість і достатньо робочих місць, достатньо інвестицій, достатньо взаємодії, лідерства в глобальній конкуренції. Європа має бути лідером, і ми, зокрема, це просуваємо, коли будуємо нові гарантії безпеки для України. Готуємо документи щодо гарантій та визначаємо інвестиції у безпеку від кожної країни. Як Еммануель сказав, 26 країн погодились надати Україні гарантії безпеки. І я думаю, що на сьогодні за довгий час це така серйозна, перша така серйозна дуже конкретика. І я вітаю нас з цим всіх, і тебе вітаю, і Кіра, як головуючих коаліції охочих. Третє, важливо, що Америка з нами, ми працюємо в багатьох форматах, від таких програм, як Pearl, що дозволяють купувати американську зброю, до готовності Америки брати участь в гарантіях безпеки довгостроково. Сьогодні ми говорили з президентом Трампом. Ми дякуємо за підтримку. Тривала розмова, детальна, про те, як підштовхувати ситуацію до миру. Ми обговорили різні опції. Найголовніше – це тиск, щоб сильними заходами, зокрема економічними, змусити до припинення війни. Ключ до миру – позбавлення російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів. Ми також піднімали питання про максимальний захист українського неба. Це порятунок життів. І допоки немає миру, наші люди мають не залежати від постійних російських атак, російських ракет, іранських дронів, мають забирати вони життя українців. Це важливо і це можливо. Ми розраховуємо на цю програму. Ми домовились про подальші контакти. Дякую, Еммануеле. Слава Україні! Merci, Président. Je crois qu'il est prévu qu'on prenne 4 questions. Це журналіст телеканалу «Інтер», марафону «Єдині новини». Україна. Питання до вас обох, будь ласка. То який, зрештою, формат гарантій безпеки спільно обрала Європа? У якому саме документі вони мають бути закріплені? Чи буде він підписаний кожною з країн, чи має він бути ратифікований парламентами, аби гарантії були законодавчо закріпленими і незворотніми, і працювали на довгі роки вперед? І також прошу уточнити щодо підтримки від європейських партнерів на цей момент, коли Путін посилив масовані атаки України, і в той час, коли йде підготовка до зими, і ми розуміємо, що цей фактор він також може використати. Щодо підтримки ППО, чи є нові рішення, чи можемо сподіватися на допомогу посилену в цьому питанні? Дякую.
Дякую за запитання. 35 країн беруть участь. Це найширше представлення всіх країн в коаліції охочих. 26 країн підтримують гарантії безпеки для України в різних форматах. Структуру повністю гарантій безпеки сьогодні ми говорити не будемо, але головні елементи, вони зрозумілі. Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, про яке я сказав, потрібно розширювати. Також воно дуже важливо для посилення української армії, а також можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, протибалістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Це ключові елементи щодо посилення нашої армії. Я просто не повторювався деякі речі, про які сказав президент Макрон. Також зрозуміло, що це не зменшення і не лімітизація української армії. Далі, що стосується deterrence, так, або, скажімо так, реальний захист від партнерів, там багатоелементна інфраструктура, передусім це присутність. Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості, хоча, якщо чесно, ми вже ділимось між собою, ми розуміємо приблизну кількість тих, хто вже погодився. І присутність, як я сказав, вона різна. Вона як в небі, на морі, так і на землі. І також ми обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати, це бекстоп Америки. Ми хочемо, розраховуємо, ми дуже вдячні, що Америка підтримує і є частиною гарантій безпеки для України. Ну, а в якому форматі більш детально поки що не готовий вам казати. Хоча знов-таки елементи нам вже зрозумілі. Це важливий висновок від нашої зустрічі, на мій погляд. Багато речей стають зрозумілими. І ну, це так, ну, скажімо так, підтримує так, реальністю, не тільки морально, а дійсно підтримує, що у наших військових, у нашого населення, у України будуть реальні діючі гарантії безпеки. Політичний формат. Ми сьогодні також проговорювали, що окрім мілітарних гарантій безпеки, є ще політичний формат. Ну, про це пізніше. Щодо ППО, в принципі, в кінці свого виступу я сказав, ми розглядаємо один формат, ми сьогодні з ним поділилися, ми вчора детально про це говорили з Еммануелем, говорили вперше про такий формат, сьогодні поділилися з партнерами, після цього поділилися з президентом Трампом. Якщо ми отримуємо позитивний сигнал від Сполучених Штатів Америки, тому що технічно від них багато в цьому новому форматі захисту неба залежить. Якщо ми отримуємо від них позитивний сигнал, будемо раді поділитися цією інформацією. Дякую. Merci beaucoup. Pour votre deuxième question, je vais commencer par là. Vous avez raison de dire qu'il y a une intensification des attaques russes et qu'elles impliquent de monter, d'accélérer le soutien à la résistance ukrainienne. Et donc, nous en avons d'ailleurs longuement parlé hier pour ce qui est de l'aide bilatérale, une accélération des livraisons, des formations aussi, des solutions de financement avec nos partenaires clés pour pouvoir soutenir l'effort de guerre ukrainien. Je veux insister sur le point aussi de l'accélération des productions, en particulier de drones sur le sol ukrainien. Il y a eu une transformation remarquable ces dernières années, c'est la capacité de l'Ukraine à produire ses armes. Et donc nous sommes en train aujourd'hui aussi de transférer beaucoup de capacités de production. Aujourd'hui, je parle sous le contrôle du président, mais environ 60% des armes qui sont utilisées aujourd'hui sur terrain de bataille sont produites en Ukraine, avec des coopérations, des aides des alliés, mais c'est extrêmement considérable et c'est ça aussi qu'on veut intensifier. Donc ça, c'est le premier élément pour répondre à votre deuxième question. Pour la formalisation des garanties de sécurité, d'abord, je vous rappelle d'où nous partons. En février 2024, dans cette même salle, nous concluions un sommet où j'avais cherché à remettre de l'ambiguïté stratégique dans le conflit. Nous étions deux à dire que peut-être on serait prêt un jour à mettre des troupes sur le terrain. Il y avait la Lituanie et la France. Deux. Et je rappelle que l'atmosphère était assez négative. Au moment où je vous parle, le président l'a rappelé, vous avez une vingtaine de pays qui ont confirmé leur volonté de mettre des troupes sur le terrain, d'avoir un soutien
sur l'espace aérien ukrainien, dans l'espace maritime ukrainien, et donc d'être impliqués dans des forces de réassurance. C'est considérable, et donc c'est une avancée qui s'est cristallisée ces derniers mois. La formalisation se fera dans les prochaines semaines, elle aura à se consolider, mais d'ores et déjà, elle est formalisée pour ce qui est de l'effet utile. Ce ne sont pas des déclarations d'intention. Quand le président Zelensky vous dit 26 pays, ces 26 pays, en fait, les 35 pays de la coalition des volontaires feront partie des garanties de sécurité. 26 pays ont formalisé très précisément leur contribution. Et donc le document que nous avons aujourd'hui, c'est un document de planification militaire où ces 26 chefs d'état-major, puis ministres de la Défense et chefs d'État et de gouvernement ont confirmé ce qu'ils étaient prêts à faire, chacun dans leur capacité, on est en complémentarité. Maintenant, on va continuer ce travail. On va maintenant, dans les tout prochains jours, le finaliser avec les États-Unis pour avoir la précision sur les soutiens qui sont prêts à apporter, du monitoring du cessez-le-feu jusqu'à toutes ces lignes-là ou sécurité. Et derrière, ensuite, nous aurons en effet à formaliser des textes politiques, c'est-à-dire préparer un accord de paix durable et avoir sans doute un accord multilatéral ou une série d'accords bilatéraux de soutien. Je vous rappelle que nous avions, il y a plusieurs mois, signé déjà des accords bilatéraux à plusieurs en marge d'un sommet de l'OTAN, indiquant nos engagements. Donc il y a déjà eu des engagements de solidarité et de soutien. La force de ce qu'on fait là, c'est que ça va beaucoup plus loin. C'est une planification militaire qui donne le détail des contributions que nous sommes prêts à apporter pour le format d'armée ukrainienne et sur nos forces de réassurance. Voilà. Donc c'est déjà une formalisation opérationnelle. Maintenant, on va travailler sur la formalisation juridique et politique qui va s'articuler avec un traité de paix durable. Bonjour, Mathieu Desmoulins pour TF1 LCI. Monsieur le Président, vous venez donc d'acter ces grandes lignes des forces de réassurance sur la mer, sur terre, dans les airs. Pourquoi est-ce que vous n'arrivez pas aujourd'hui à donner les effectifs qui seront mobilisés, par exemple côté français? Combien d'hommes et de femmes et avec quelle mission très concrètement? Et puis, on l'a entendu des déclarations des autres pays, beaucoup de vos partenaires attendaient le filet américain pour s'engager. On a l'impression, en vous entendant, qu'il n'y a pas eu beaucoup de bougées par rapport aux déclarations du 18 août dernier. Quel engagement concret le président Trump a-t-il pris avec vous il y a quelques minutes? Et puis, Monsieur le Président Zelensky, on a dépassé cette date du 1er septembre. Jugez-vous encore qu'une rencontre avec Vladimir Poutine et vous est encore possible? Et si oui, quel lieu proposez-vous? D'abord, merci beaucoup pour votre question. Et je veux ici d'abord vous dire que les États-Unis d'Amérique ont été très clairs. Et ils ont été très clairs dès notre rendez-vous de Washington. Et ça a été réitéré là. C'est aussi pour cela qu'ils ont participé à tout le travail des dernières semaines sur leur soutien et leur volonté de faire partie des garanties de sécurité. Donc il n'y a pas de doute sur ce sujet. Ça a été dit, y compris publiquement par le président Trump. Ça a été réitéré par le secrétaire d'État à la Défense lors des rendez-vous ad hoc et par tous. Maintenant, c'est le travail de planification qui va être finalisé avec les États-Unis dans le cadre de ce que je viens de vous dire. Deuxième élément de réponse que je voulais apporter à votre question, c'est que je ne vais pas vous donner le détail ici, parce que nous n'avons aucune volonté de nous découvrir. Ce qui est important, c'est que dans le format, et nous ne l'avons même pas partagé entre nous tout à l'heure, nous l'avions tous sous les yeux, parce que nos chefs d'état-major, nos ministres de la Défense, dans des formats très sécurisés, l'ont fait. Pourquoi? Parce que c'est notre ligne de défense aujourd'hui et celle de l'Ukraine. Et donc nous n'allons pas révéler le détail de notre organisation à la Russie. Demandez plutôt à M. Poutine les troupes qu'il est en train de masser à la frontière ou ce qu'il est en train de mobiliser. Donc je ne vous donnerai pas le détail. Ce qui est important, c'est que nos chefs d'état-major l'ont échangé leurs coordonnées et que nous avons cette planification. Donc elle est là, et ça n'est pas juste une pétition de principe, c'est une planification robuste avec des moyens dans toutes les capacités qui sont prêts à être déployés. Et c'est le cas pour les 26 États contributeurs qui ont déjà donné le détail. Voilà ce que je pouvais apporter. Дякую вам за запитання. А передусім я частково закінчу відповідь на перше запитання. Ви запитали щодо парламентів. Так, всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн. Що стосується зустрічі. Зустріч потрібна. Це не про бажання, а це потрібно.
Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що, знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву. Тому я думаю, що Росія почала говорити про зустріч, це вже непогано, але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни. А зустрічі, я вважаю, дорослі лідери з зустрічі такого рівня повинні виходити з якимось результатом. Бажано закінчення війни. Дякую. Бонжур. Я озвучу Лідія Таран, Укрінформ. Перше питання до пана президента Зеленського. Ви вже частково на нього відповіли, але все ж таки хотілося б уточнити, чи під час цієї тривалої, як ми, журналісти, зрозуміли, розмови з Трампом, чи були ним озвучені якісь нові дедлайни для Путіна? І чи йшлося лише про зустріч у форматі вашу сам на сам із ним, яку американська сторона передала це прохання, чи йшлося ще і про інші варіанти зустрічі? Ну і ви сказали також про політичний формат безпеки, яку нам нададуть. Чи йдеться тут про членство в ЄС, чи щось дещо більше? Дякую за запитання. Ну, передусім, серед гарантій безпеки, які ми бачимо, членство в Європейському Союзі, для нас це обов'язкові економічні гарантії безпеки. І політичні, і економічні, і геополітичні. Тому в нашому підході до гарантій безпеки це важливий пункт, який винесен в окремий пункт. Що стосується нашої розмови тривалої, у нас було дуже багато лідерів під час розмови, і це абсолютно зрозуміло, що є ідеї, є напрацювання, є запитання у всіх, і всі спілкуються зі Сполученими Штатами Америки, всі лідери, і, безумовно, у кожного є свої пропозиції. Безумовно, тарифи, безумовно, санкції і, безумовно, формат зустрічі з Путіним. І на що Америка, головне, коли погодиться, якщо Путін буде відтерміновувати зустріч. Ось ці теми, в принципі, обговорювалися. Також з нами був на зв'язку віце-президент з того боку в онлайн, віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс, а у нас за столом представник президента Трампа Стів Вітков. Français. Je voudrais savoir, ça c'est mon deuxième question, sur le cessez-le-feu et de l'accord de paix. Auparavant, vous avez dit que les Européens sont prêts à apporter des garanties de sécurité dès que le cessez-le-feu sera instauré. Mais hier, vous avez affirmé que ces garanties commenceraient dès la conclusion de l'accord de paix. Donc, pourriez-vous nous préciser, le cessez-le-feu désormais fait partie intégrante de l'accord de paix ou comment? Merci pour votre question et cette clarification. Nous avons toujours dit que pour qu'un cessez-le-feu conduise à une paix durable, il fallait des garanties de sécurité robustes. C'est ce que nous faisons. Ensuite, nous avons vu d'ailleurs ces derniers mois les choses varier. La proposition d'un cessez-le-feu agréé par le président Zelensky est une proposition américaine, finalement refusée par le président Poutine, qui est au sommet d'Anchorage, a dit « je ne veux plus de cessez-le-feu, je veux maintenant un accord de paix ». En vérité, quelle que soit la forme, cessez-le-feu, armistice, traité de paix, le jour où le conflit s'arrête, les garanties de sécurité se déploient. Et nous les avons conçues de cette manière. Voilà. Bonjour, Monsieur le Président, Léopold Debert pour BFM TV. Bonjour, Monsieur le Président Zelensky. Petite précision juste d'abord sur ces 26 pays dont vous parlez. Est-ce que vous pouvez juste nous préciser si ça inclut l'Allemagne, l'Italie, la Pologne, qui étaient particulièrement réticents à cette idée d'envoi de troupes? Concernant les sanctions
cette fois-ci, pour tous les deux. Vous parlez de sanctions donc coordonnées avec les États-Unis potentiellement à l'issue si ça n'aboutit pas dans les prochaines semaines. De quoi est-ce qu'on parle précisément? La Maison-Blanche affirmerait, si vous pouvez nous confirmer, que Donald Trump vous aurait demandé pendant cet appel à tous les dirigeants européens de cesser, je cite, d'acheter du pétrole russe, et aussi qu'il a souligné que les dirigeants européens devaient exercer une pression économique sur la Chine, je cite toujours, pour financer les efforts de guerre de la Russie. Est-ce que vous pouvez nous le confirmer et quelle a été votre réponse? Et un tout dernier point rapide, évidemment, je vous pose la question, Monsieur le Président, en cette période d'instabilité politique en France, quel est le message que vous passez? On voit bien que le contexte international est très complexe à l'approche d'une semaine à très haut risque. Et on pense à François Bayrou, dont les jours sont comptés. Merci beaucoup. Et écoutez, sur d'abord les contributions, les 3 pays que vous avez évoqués font partie des 26 contributeurs qui ont défini des soutiens, soit pour la régénération de l'armée ukrainienne, soit pour la sécurité sur son sol, dans ses airs, en mer, et donc font partie de ceux qui ont donné leur contribution. Et nous avons chacun, après, nos modalités d'intervention, les uns déployant des troupes sur le terrain, les autres restant dans des pays membres de l'OTAN ou mettant à disposition leur base. Je ne vais pas, comme je l'ai dit, détailler les contributions, mais tous les pays que vous avez évoqués sont des contributeurs importants à ces garanties de sécurité, ont donné leurs contributions, ont été extrêmement moteurs dans nos échanges. Sur les sanctions, il est tout à fait vrai que le président Trump et l'administration américaine se sont émus, comme nous le faisons d'ailleurs depuis le début de ce conflit, des choix qui ont été faits par 2 pays membres de l'Union européenne qui continuent d'acheter du pétrole russe. Et je pense que c'est une bonne chose parce que parfois ces pays se sont défendus en arguant de leur proximité avec cette nouvelle administration américaine. Et donc l'alignement américano-européen ne sera que plus efficace pour cesser cette pratique. Ensuite, nous avons acté d'un travail conjoint pour regarder les sanctions primaires, c'est-à-dire directement sur l'économie russe, et secondaires, c'est-à-dire sur des pays qui soutiennent cette économie russe ou aident à contourner les sanctions, pour que les choses soient efficaces. Et à ce titre, la Chine a été évoquée. Donc il y aura un travail qui sera conduit, qui est technique, qui s'inscrit simplement dans un cadre souverain. C'est que nous décidons pour nous-mêmes de ce que nous avons à faire et de ce que nous conduisons. Et il continuera d'en être ainsi. Enfin, vous avez raison de dire que le contexte international en Ukraine, comme au Proche et Moyen-Orient, nous rappelle d'abord que la France est attendue, que nous avons beaucoup à faire, que le monde dans lequel nous vivons est instable. Et le sommet qui s'est tenu aussi à Shanghai ces derniers jours rappelle que la recomposition du monde change beaucoup de choses pour notre Europe. Dans ce contexte, la France doit continuer d'avancer. Et c'est avec une volonté d'ambition, de responsabilité, de stabilité et de respect pour la diversité des formations politiques que nous devons aborder tous ces débats. Et j'espère que c'est avec cet esprit et poursuivant ces principes que les jours et semaines à venir seront abordés, que c'est ceux qui m'animeront. Що стосується країн, про які ви сказали, Німеччина, Італія, Польща, безумовно, ці країни серед гарантів безпеки для України. І тут я підтримую Еммануеля. Поки що ми не будемо йти в деталі, що кожна з цих країн готова надати, хоча знов-таки підкреслюю, що у нас вже є розуміння. А що стосується, про що говорили, так, Сполучені Штати Америки, президент Трамп піднімав питання, знов-таки повністю погоджуюсь з Еммануелем. Президент Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед іншого, є 2 країни, ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина, і всі розуміють, що ці країни, так. Але я хочу всім нагадати, коли Росія атакувала нашу енергетику, а ми у відповідь атакували їх енергетику, на якій вони заробляють гроші і витрачають ці гроші потім на зброю, то саме ці 2 країни жалілися президенту Трампу на те, що ось Україна така, вона зменшує можливості отримання відповідної нафти.
Тому, бачите, Україна знайшла такий вид санкцій. Але, безумовно, я радий, що сьогодні Сполучені Штати Америки абсолютно відкрито говорять про те, що, називаючи ці країни, говорять про те, що вони допомагають руській машині війни. І нам потрібно всім це зупиняти. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, pour votre attention, vos questions. Et merci au président.